Я зараз останніх фактично 2,5 роки взяв на себе відповідальність керівника секретаріату Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Це довга назва, специфічна інституція, яка до певної міри виступає таким собі трошки альтернативою Міністерству освіти, саме з відповідальності за якість вищої освіти, відповідно за акредитацію і за інші речі, які відбуваються в закладах вищої освіти, в університетах. Коли ми розпочинали цей проект, коли ми розпочинали цю організацію, ми не очікували, що ми будемо довго працювати на відстані. Ми збирали армію експертів, агентів змін. У нас на сьогоднішній день є майже 4 тисячі людей, які в нашому реєстрі експертів з акредитації. У нас є 60 людей, які працюють в секретаріаті. Я не очікував, коли ми це робили, коли ми ці всі процеси ставили, що доведеться їх швидко переробити на дистанційний формат. Ми працювали з вихідною точкою, що це має бути саме очні експертизи, що ми будемо очно бачитися, що ми будемо формувати певну організаційну культуру на підставі того, що ми себе бачимо щодня в офісі. Раптом це все змінилося. І якщо говорити про те, чим я горджуся, то я горджуся тим, що ця команда, яка була зібрана з одної причини, дуже швидко себе переформатувала, процеси змінилися, а люди не втратилися, навпаки, ціннісний кістяк тих людей, яких ми зібрали, вони залишилися і розвинулися разом з нами. А мені здається, що це неймовірно позитивна історія, яку ще треба буде колись, можливо, і описувати. Ну, я, як мінімум, точно нею горджуся сьогодні, а горджуся тими людьми, які зібралися, які повірили в те, що можна робити таку, ну, можливо, дещо незрозумілу для багатьох дію, як акредитацію чи забезпечення якості у вищій освіті, що її можна робити по-іншому, і ще крім того, по-іншому, ніж вона робилася колись, а ще крім того, по-іншому, ніж вона робиться в решті світу, адже в решті світу вона робиться, ну, завжди з очною експертизою, з очним візитом. А ми стали прикладом для дуже багатьох інших агентств у світі, і це насправді завдяки просто фантастичній команді людей, яка зібралася і настільки швидко переорієнтувалася, без того, щоб втратити якраз це ціннісне ядро і ці процеси, які дійсно забезпечують ту якість, яку ми хочемо бачити.